Показав документи, записали дані, дали таблетки. Пан Віталій вчителює у місцевій школі. Сьогодні прийшов отримати препарат для себе та сина. Дорослі таблетку, а от у мене дитина, син 8 років, там пів таблетки дозування. Згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я України, у разі витоку радіації рекомендована доза вживання калію йодиду для дорослих та дітей старше 12 років – 130 міліграм, тобто одна таблетка. Пів таблетки – для дітей до 3 років. Четверта частина препарату рекомендована для немовлят. Під час оповіщення, що сталася аварія, забивати воду ріку не пізніше, ніж через 6 годин після оповіщення. Одна пігулка вам одноразово, одна не ти. Випити таблетку калію-йодиду можна лише після сигналу «Радіаційна небезпека», що у разі витоку радіації на атомній електростанції здійснюватиметься із гучномовців та застосунку у смартфоні «Тривога». Калій-йодид не можна застосовувати для профілактики, його можна застосовувати виключно після сигналу, який свідчить про фактичну ядерну аварію на ядерному об'єкті, тобто на Запорізькій атомній електростанції. Не рекомендовано Міністерством охорони здоров'я застосування калія-йодиду для людей віком старше 40 років, проте особисто я собі в аптеці придбав, а мені 44. Купити препарат в аптеці нині проблемно, каже запоріжець Віталій. Жінка дивилася, говорила там, що 200 гривень. 10 таблеток коштує, але вони в Хортицькому районі їх немає, тільки в центрі. Дефіцит препарату в аптеках пов'язаний не лише з попитом на нього, розповіла завідувачка фармакологічної мережі Зорина. До радіаційної загрози на атомній електростанції ці таблетки у такому дозуванні не продавалися, бо це не лікувальний препарат. Спрос возрос, конечно, но в наличии его нет. Заказ мы делаем ежедневно, но поставщики не отгружают нам этот препарат. Люди спрашивают, паникуют, но помочь мы им ничем не можем. А взагалі він як продається в пластинках? Не? Пластинка 10 таблеток, но на прием нужна одна таблетка, поэтому это, наверное, не совсем рационально. Последний раз у нас цена была в районе 200 гривен. За 3 дні калій-йодид безоплатно отримали 4029 людей. Для цього в Хортицькому районі відкрили 13 пунктів видачі, що працює із 9 до 14 години. Безоплатну роздачу організували, адже Хортицький район потрапляє у 50-кілометрову зону можливого ураження Запорізької атомної електростанції, повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. Нині радіаційний фон у Запоріжжі та області – в межах норми. Альона Андалуха, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.